Починьте в добрий час, ми подбаємо про вас. Та пісню здавна називають солов'їною. Одна легенда говорить про те, що солов'їв навчили співати українці. Вітаю вас на першому національному музична програма для всіх поколінь фольк мюзик. Я її ведуча Оксана Пекун. І сьогодні солов'їних українських народних пісень з нами будуть співати колективи, які приїхали з різних куточків України. А це ансамблі. Лучанські барви села Лукак Лохвицького району Полтавської області. Сотничани села Сотниківка Яготинського району Київської області. Молодички молодії села Мошне Черкаської області. І сьогодні разом з вами наш постійний глядач і шанувальник програми. Оптимістичний і веселий, завжди з гарною порцією гумору. Наш дід Тимко. Надарю. Це, звісно, не аплодисменти, це знущання. Аплодируйте нормально. О! І не сильно тільки, ви не на собранні, сильно теж не треба. Добрий вечір в вашій хаті, люди бідні і багаті, ті, хто має і не має, ті, хто в центрі і хто з краю, хто сміється і хто плаче, хто нас чує і хто бачить. Ваш улюблений дід Тимко і острівок пісенності в програму «Фольк Мюзик». Ось так, ось я звідомлюся. А зараз, дорогі друзі, увага! Нагадую вам, що саме ви інтерактивним голосуванням визначаєте пісню-переможця кожної нашої програми, відправляючи смс або телефонуючи з мобільного за номером 702. Всю необхідну інформацію ви бачите зараз на екранах, а ми розпочинаємо голосування за пісні, які прозвучать в сьогоднішній програмі. І неважливо, хто виконував пісню – аматорський колектив чи популярний виконавець. Головне в нашій програмі – це пісня. Отже, дивіться, визначайтесь і голосуйте. А зараз оголошуємо результати глядацького голосування. Серед трьох пісень, які прозвучали у минулій програмі «Фольк Мюзик», з незначною перевагою перемогла пісня «Ой, за лісочком», яку виконали ансамбль «Відлуння» села Пашківці Старокостянтинівського району Хмельницької області та гурт «Декаданс». Вітаємо переможців та готуємося до голосування у сьогоднішній програмі. Цей край подарував світові видатного генія музичного мистецтва. І зараз тут живуть теж талановиті люди. Запрошуємо вас на Полтавщину. Історія Лохвицького краю сягає в глибину століть. Пройшов час, а він і досі приваблює своєю красою та неповторністю. Перша згадка про місто датується ще 1320 роком. Одна з легенд щодо походження назви розповідає про те, що саме на його околицях почали селитися втікачі, які виривали під землею так звані льохи для захисту від набігів кочівників. А ще містом протікає річка Лохвиця. Раніше вона мала назву Хвиця. Отже, поєднання слів «льох» і «хвиця» і утворило назву «Лохвиця». Крім своєї цікавої та давньої історії, місто також відоме як батьківщина видатного композитора Ісаака Дунаєвського. У цьому будинку народився і прожив свої перші 10 років великий митець. Зараз на його честь тут встановлена меморіальна дошка. Спокон віків місцеві жителі надзвичайно полюбляють народну пісню, її інтонацію та мову. І саме народна творчість Лохвицького краю надихнула цього славного та талановитого автора до написання таких пісень, які сміливо можна назвати народними. Oh!
А ще в Лопоцькому краєзнавчому музеї зберігся рояль, якому вже більше 100 років. На ньому у дитинстві композитор вчився грати та потім виступав перед земляками. Легко на серце, а пісні веселой, она скучать не дает никогда. И любят песни деревни и села, и любят песню большие города. И я впевнена, не знайдеться жодного, хто б не захоплювався творчістю відомого композитора Ісаака Дунаєвського. І навіть зараз це мальовниче містечко надихає на творчість натхненних і талановитих людей. Одним з таких є пан Іван. Він власноруч виготовляє народні музичні інструменти. Самий простий інструментик – це дудочка-очеретянка. Ще коли я був дуже таким маленьким, то в нас на досвідках чи на веснянці дівчата, хлопці брали ось такі дудочки, виготовляли з очерету. От, і грали на їх, підіграючи собі, коли співали, танцювали. А ще пан Іван не лише розповів про те, як саме виготовляються ці дерев'яні духові інструменти, а й власноруч продемонстрував, як вони звучать. Маленькі дударики – саме так називають цей ансамбль юних виконавців. Проте, незважаючи на таку досить дитячу назву, ці талановиті артисти вправно володіють досить таки незвичними музичними інструментами. Серед них є дводинцівка, подвійна сопілка, окарина, що в народі називають зозулькою, і, звичайно ж, інші. Цей ансамбль «Мистецька душа села Лука». Зустрічайте на сцені фольк-мюзик «Лучинські барви». Розкажи ще людям, 20 років гулять водив, а свататись будеш? Чого? Ох ти ж, лишенько моє, у мене те саме. Доведеться й зістарітись у своєї мами. Та засватав би обох вас годі й говорити. Так вас дві ж, а я один. Ну що мені робити? Василечко, панечко, сватай мене. Красивих дівчат. Пішли лучанські барви, поспілкуємося, поговоримо. А от у селі Лука теж в четвер сватаються? Так, сватаються в четвер. Молодий засилає сватів до нареченої, а в п'ятницю вже тоді їдуть по худобу до молодої, а в суботу збираються калачниці, готують калачі і готуються до весілля. В неділю гуляють весілля. О, як добре у вас там весілля гуляють. Від Полтавського краю. Від квітучої
землі села Луки, і селян, і нашого ансамблю «Лучанські барви», якому в цьому році виповнюється 25 років ювілей. Цей коровай, який символізує добробут, багатство і щасливе життя. Дякую. Дякую. Наші хлопці молодці, всі пасічники. Тому ми даруємо бочоночок солодкого нектару. Дякую, будемо всі здорові. Я дарую програмі «Фольк-музик» калинову сопілочку і ось таку зозульку, яка виготовлена з дерева. І нехай вона в вашій програмі, такій гарній, такий милозвучний, яка пропагує українську народну пісню, на яку є дуже-дуже багато років. Дякуємо щиро! Лучанські барви подарували нам сьогодні свою душу і красиву пісню. Ви йдете до діда Тимка, а вашу пісню буде переспівувати дуже оригінальний гурт «Лезо Терези». Я вам кажу, дівчата, хлопцям теж кажу, що ви знаєте, у вас гарна назва, оце «Лучанські барви», і пісня у вас хороша, дуже ота мудра пісня. Я так подумав собі, може мені теж, мене баба постійно в походах, постійно десь в хорах співає. А мені може яку другу привезти, понімаєш? Ну ви знаєте, каже мій гонук, це опасно. Баба вернеться, то буде така дідькотєка, що ну... То я, а я вам скажу чесно, за мене люба учительниця ще піде. Мене, кстаті, Серега підвозив, він в хорі співає, я не знаю, у вас чи в другому, але він молодець. Він показав мені газету «Успіхи фольк-мюзику» і каже, Толя, посмотри, а що таке? Він каже, читайте, от написано. Говорю, ну читаю, вмію читати, ви мені так читайте. Ну дивлюся, що таке. Ну отже, 90-60-90. Це, говорю, що таке? Це що, номер галошів? Чи телефона така? Вона каже, та ти ж дід, це інтим. Ділаю все. Я кажу, мені на холеру все, мені аби корову доїла. А Василечко, опелечко, сватай мене тепер. Речки, як не зараз, не тепер. Сватай мене у четвер. Як не зараз, як не зараз, не тепер. Сватай мене, сватай мене. Дай за свата, дай за свата.
подали драйву нам Лезу Терези. І прийшли не самі, а ще привели солістку. Хто це? Представте, будь ласка. Цю чудову дівчинку звуть Оля Діброва. Будь ласка, знайомтесь. Оля Діброва. Як тобі співається з Лезу Терези? Дуже-дуже приємно, дуже хороший колектив, дуже привітні хлопці. Все дуже класно. І ви додаєте йому шарм. Трішечки додаємо. Так, ну все-таки хочу запитатися, які ж дівчата такі подобаються? Абсолютно всі дівчата подобаються. Так? Інакше не буває. І чорняві, і біляві, і руді? Про це є народна мудрість. Він же так. Обидві засватав. Ага, ясно. На то вона є мудрість. Так, тому, дорогі друзі, співайте українських народних пісень, прислуховуйтесь до народної мудрості Лезу Терези у фольк-мюзик.